Всім привіт! Добрий ранок! Радий вітати всіх! На кінець я зібрався у цей пляж, який називається Starfish Beach, Bocas del Drago, на автобусі. Шукав компанію цілий час, так і не міг знайти. Обіцяли, що поїдемо завтра, поїдемо на другий тиждень, так і нікого не було. Я шукав когось, щоб хтось говорив на іспанській, англійській мові, щоб нам легше було спілкуватися. Але настав той час, я відважився їхати сам. Зараз чекаю на автобус, погода наразі хмарна, але обіцяють гарний сонячний день. Так що сподіваюся, що я попаду на той пляж морських зірок і побачимо, як подорож буде. Як тут ми їдемо в Bocas del Drago. Трошки інакша дорога. Колись був асфальт. Дуже багато ямів. Право. Гориста місцевість. Лісопедом тут не доберешся. 18 кілометрів в одну сторону, але накрутишся. Проживання тут поки зібрав. Так, годину пізніше ми прибули. Bocas del Drago. Тут є пляж. І прекрасні такі місця туристів. Вау, я навіть не думав. Досить гарно тут. Звичайно, що пустувато. Людей майже нема. Дуже цікавий берег. Я навіть не знаю, не можу налюбуватися. Тут дуже класно. Дуже класно. Вау. Гарний пляж, спокійний. Багато пальмочок. Дивіться, яке гарне побережжя. Але прекрасне, затишне місце. Вау. Спокійненька водичка. Красота. В кокосі висить вагон. Бери, не хочу. Дико і практично ні душі. Вау! Дивіться, як тут файно. Ха-ха-ха. Кокосові горішки, класні напитки, пляжик. І ні душі. От. Так виглядає, патрульний катер проплив.
знаю, що вони тут оглядають. Coast Guard. Багато людей нема. Але трохи приїхало. Зараз буду помаленько під цей. Хочу зазняти рибок. Вони щось полушливі дуже сильно. Стая пропливала і так швидко. Не встиг я подивитися, як вони вже прийшли. А окремі рибки тяжко зняти. Здрасте, водовидичка, бірюзова, зелененька, голубенька. Чим глибше, тим вона синіша. Але подивіться на цей пляж. Оце красота. Збирався я сюди майже 3 місяці, уявіть собі. На другий тиждень я повинен був звідси виїжджати і все ніяк не зібрався. Вау. Це так пляжик. Пару людей. Знаю, люди розмовляють на французькій, чи вони з Франції, чи з Квебеку, я це не розумію. Не можу цим всім налюбуватися. Я ще тут назад приїду і на раз.